партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 8 квітня – Міжнародний день ромів. Традиційно у цей день цигани у певний час на вулицях запалюють свічки, як символ єдності, а також спускають на воду вінки, як символ нелегкого буття їхнього народу. Якою ж буде погода у цей день, дізнаємось від тернополян. По області буде хмарна погода з проясненням та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиться. Вночі температура від 0 до 5 градусів морозу, а в день від 0 до 5 тепла. Передаю привіт своєму татові і своїй бабусі. Привіт, мене звати Софія. Я прочитаю прогноз погоди по місту. Буде хмарна погода з проясненнями та без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів морозу, а в день від 2 до 6 тепла. Передаю всім тернополянам гарного настрою. А 8 квітня – знаменна дата для усіх, хто сповідує одну із найстарших релігій світу – буддизм. Вчені довели, що саме цього дня, 536 року до нашої ери, народився Гаутама Сіддхартха – індійський принц, який пройшов нелегкий шлях пізнання самого себе і досяг просвітлення або нірвани. З того часу він став просвітленим або Буддою. Я ж бажаю вам знайти себе, гарного настрою, до зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.